Тесю, побудьте милості. У Богу мені допоможіть. Вже ночі він сидить отут, біля воріт, волаючи про поміч. І що? Усі проходять мимо? О, воїне, май милосердя. Хоч ти мене розрадь і споможи. Май милосердя, воїне. Хоч ти мене розрадь і споможи. Гаразд. А куди подів я гаманець з грошима? Вранці наче взяв з собою. Ти, пане, знову їх роздарував. Хіба забув недужого в дорозі? От завжди так розтримка.